Ну і попадши, паляце, без емоцій спостерігаємс аналітичні. До чого допроваджил Homo Sovieticus і Homo, от слова ПРЛ, Перелетикус. Польський в Польсі поляков під прикривком незалежний, неподлеглий Польський. Przecież в віле районах, і в Гданську, і в Щечині, і в Познанню, є що там в Гажові, там, де око поліційне не до чіра, ви побачите, там люди, молоді ж і руш, решта, мешкаємо в часах царських є ще. Ну, іле так пара веков було то царське, там, де крадежництво, крадеж, тен кримінал був розвинєнт до романтизма. І чи то там був Зв'язок Радєцький, десь там чи не було, люди і допіра мешкаємо, молодіж там живемо, як і в часи царські. Украдуть щось, випіч, нахлячим, порозрабяч. То триб їх життя, то, що завіра їх мозк. І через то, принаймні, тільки через то, є ще ілі вілі інних вонтків. Не дзіві, для чого Польса тиле цинізма, тиле дегенеративізма. Окропне. Попросту цілі райони, цілі осідлі, дегенерація, розпрешень. Прешень, як добре збудована Варшава, там, де смог повинен десь там розпрешення ще, а зараз забудували її, так же той смог стоїть в місті, так само і прешень дегенерації в Польсі на тиле розпрешеніло ще, на тиле збудувало ще за іліч там ляд комунізму теж рівніш, царизму, там, де треба тільки стати на колянах і робити то, що тобі начальник мовить. Не дивище, скунд, в чим в Польсі взяв ще код. То теж ґрунт, то люди завіраємо ґрунт того коду. Он з нікуди ще не взяв ще. Десь тиле появилося ендеція. Теж сам ґрунт для тієї ендеції, для того популізму. Нібито під брендом національностшим. Але в консеквенціях то тільки популізм, який перешкоджує Польсі грати, бути грачем на міжнародовій арені. Хоча національність, нація – то дуже позитивна річ повинна бути. Вони тільки скопіювали її з німець, а для німців для чого та нація повинна була бути? Щоб йти війном, щоб подбить собі народи. А в Польсі та нація теж нібито хоче йти війну на когось, а в реаліях оказує, що мільйони-мільйони поляків просто випарували ще, здрапнили з Польськи. І зараз не дивіться, що тут є в Польсі, там є в Польсі українці. Бо хто мав там бути? Дивні. Руси, білорусини, люб в'єтнамчиці, люб хінчиці. Запитайте самі у себе. Тільки те, нехай люди запитаємо самі у себе, у яких не відбило ще, у яких мозк є ще діло, функціонує. А я вам повім, поляці, для чого в Польсі така схибьона і помилкова ендеція. І для чого вона не удала ще в Польсі, тем експеримент? Без тих філософічних прикладів, що треба не тільки мати вентка, а бути венткажем, уміч щось лапати. Повім так, що в Німчах по першій війні святовій тен край, який був великий, композитори, писажі, філософи, сайентисти. Нація
можно повесить велька, немецкая велька нация. По Первой войне световой оказалось не то, что на раздрошу, оказалось в гное, в бруде и в смечу, с драдзона. Так, то ей вина же, она там зачела там Первую войну световую, хотя это дискуссийное, але тен гмах, тен фонтан, ненавище. С порównанням до тих, хто їх зрадив, цілий той німецький народ. Так, в блондах, в блендах помилково, але великий народ лежить в гної, в шмечі, в блочі, в гувні. І їм поневіраєм, були хто. Для того у них і зачався такий фонтан той мотивації вичищити свою націю німців уродзенних, родзонних. Ну так і вони були. Біле, небескі, зелені очі і решта-решта. Не всі, власне ж. Бо це такий трохи полноцний народ, нежели українці, наприклад, там, де трохи вони мають скури бронзовим. І для того німці почали чищити свою націю, для того, щоб її вичищити від бруда, від блота, від того, як мешкали, чи хто ж пом'ятували, плювали в німців, мешкали як в смечі, як, ну, ніс до циган не мав, але побачив, як вони в Берегово мешкали в Україні. Шмеча всюди, як республіка в републіці. Так немцы начали чистить, нестеты таким дьявольским способом чистить свою нацию, забиять иные народы, народовольше, которые они лечили, бо они уж стали во владзе, и что хотели, то и лечили на свой рахунок. Только поляцы, которые скопиовали, и не только поляцы, правившись, там Франко, режим, там, каждый европейский край, что ж там скопировал в тамте часы, когда на 68-м року в Тихах парад фашистов и офицеров польских чеснели собі рончики. Добше. И тогда тен шал. І НДЦ в 30-х літах разом з Гітлером піднісли ще. Тільки в чим ціла та нарація моя? В тим же, просто німці дьявольським способом, але таки чищили бруд за свої нації. І то лічило ще в них як націоналізм. То, що переросло в нацизм. Але то, що скопіювали поляці собі, і не тільки поляці, то алкоголізм, дегенерація, крадіжництво, шовінізм, решта ідіотизму. І то вони називають чим національним рухом. Ну, народовим рухом називають. Цілий той дмах, гмах бруду. То, я не знаю, что они скопировали поляцы? Чи яко музыкантам на ухо медведь настомпил? Чи шлепый тен маляш был, который скопировал тен национализм? Сондзіч о тем только мудрым полякам. Який сенс то, что бентом слухач идиотчи? И сондзіч так само по-идиотску, люб по-кадовску, по-вендецку. То само.
co po endecku, co po kodowsku. Dzicz. Wybory. Znów dzicz. Nie powinna decydować za naszą Polskę, jakiej jej być. Ale to przez demokratyczne procesy ta dzicz decyduje, żeby Polska była dziczą i nie była graczem na arenie międzynarodowej, a cały czas zmagała się, rywalizowała się w swojej dziczy. Tak nie powinno być w Polsce, Polacy. Ну и наконец, поем поляцу, что и я, и нормально все украинцы жичимы пане Беато Шидло, премьеру Польской Речпосполитой, шибкого выздоровения и, найглавнейшее, то помышлено, что и более мощного становиска своего, и впливовоши своей особистоши, чтобы те хоноровые фигуры польской политики, президент, пане премьер, оказывали вплив również na pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. No i w tym kontekście powiem zasadniczą też rzecz, że dzicz odziedzicza zawsze dzicz. I jakim futrem ta dzicz nie przykrywała się, w co, w jakie lachy lub świeckie obrzędy, obrady lub odzież nie przebierała się ta dzicz, ona zawsze zostanie się dziczą. Jak i te cygany, którym dają szlachetne tereny dla mieszkania, a oni tam tylko odziedziczają śmiecie. Chociaż nic przeciw cygan nie mam. Ale tylko taki przykład naoczny. I również ta sama dzicz, co by nie przebierała. Lub kodowskie lachy, lub endykowskie lachy. Komuniści tylko wzmocnili brudną duszę tej dziczy, która ciągnie cały czas Polskę na dno, w dół. Ukraińcy czym dalej od tej wojny w Gruzji, czym dalej od swojej wojny, która trwa, tam gdzie rozlatują się najlepsze w kawałkach mięsa, najlepsze życie, najlepszy kolor ukraińskiej nacji. Oni oddają życie nie za takich paskud, które teraz rządzą, nie tylko rządzą, a jedne rządzą, inne słuszają to i akceptują. Nie dla takich paskud walczą nasi Ukraińcy na przedniej linii fronta i oddają swoje najlepsze życie. Nie dlatego, żeby ta dzicz ciągnęła Ukrainy w dołek. To dobry przykład do tego, że i Polacy niektórzy, i Ukraińcy wiele zaczynają otwierać oczy, zrozumieć, co, jaką była Polska, jak ona nie sprzedała, jaka ona honorowy, dumny przykład zrobiła i dla siebie, i dla krajów europejskich. To jeszcze niedoocenione. Bo teraz zakłócają różna dzicz te oceny polskie na arenie międzynarodowej. Że ona obliczu Lecha Kaczyńskiego nie stchórzyła, Polska nie stchórzyła, a pojechała w Tbilisi do Gruzji, do Saakaszwili. Również jak i prezydent Juszczenka, również jak niektórzy Litwa, Łotwa, oni są przykładem nie tchórzostwa, a honorowych czynów. Właśnie, że Rosja weszłaby, byli kto by tam nie przyjechał, weszłaby do Tbilisi z czołgami, z armatą, ze swoimi debilnymi żołnierzami, którym Putin nakazuje strzelać poza plecami pokojowych obywateli. On tak mówi. Weszła i doszła do Tbilisi. Po prostu. Tylko dzięki stanowczości George Busha, który wysłał tam wojskowy statek z zbrojeniem, to zdecydowała kacapów tych brudnych, putynowskich, świrów wrócić na swoje pozycje, ale zajęwszy terytorium Gruzji, jak i do Pera. A takie
не братья полякам, а швіри полякам, як оцигані, у которых опроч того, что злота, злота, форсы, форсы, то только один, ну як для дичака забавка якась. Так не врашнентый мозг тих циган, як у птаков, которые збираем ты злота теж. У них нема мозгу, у них ма то, что инстинкт природный. И так и у тих циган нема духовности, только сам инстинкт природный збирает что-то там злотого, форсы, форсы, и ошукивач людей и решта. Так само и у тих, у дичи, польский, украинский, теж нема жадных засад, хонору, нема. Они только збираем то, что им выгоднее для их кишеня. А кто бенже ими керовал, иными словами, таці люди нигде, так и сполученство, нигде не станет развинентым краем. Просто Бог всехмогонцей не да тема сполученства стать лидером краев поляться. Так что пачте на чины своих хоноровых людей панства поляков. Они и есть соль земи польской. А не ружна там дичь, которая прибира футра и лахи хоноровых обывателей. Тобто дичь на чепе, на щебе. Люб там назвы демократия, люб назвы хоноровых жовнежев в клиентах, еще когось там польские вальчонцы. И цою ж она достойна уваги и шацунку. Не поляцы, то допера только ощадление в тих районах, а потом зашмецание тих районов. Не стете поляцы. Мы шли, мы же так крок по крочку, мы как-то так выбрнемы с того паскудного, циничного, дранского гувна, которое опентало наши края.